Ярослав Ярошевський показує новорічну іграшку, якій понад 60 років. Каже, її виготовили на Требовлянській фабриці. Окрім прекрасної Оленки, там виготовляли також фігури казкових персонажів. Для цього використовували вату, клей та папір. Цей Дід Мороз 60-х років, це ми якраз перед Новим роком викупили в інтернеті на аукціоні українському. Для такого артефакту вартість дуже мала, там 200 з чимось гривень. Купував просто заради оцієї коробки, бо зараз такі давні речі знайти ще в рідній коробці дуже важко. А тут рідна коробка, ще й така етикетка українською мовою, ну і відповідно напис «Требовлянська фабрика ялинкових прикрас». На аукціоні придбали також ялинку, виготовлену в Теребовлі. Їй 30 років. В наборі були іграшки та інструкція. Екскурсоводка музею Лілія Соха показує ялинкові прикраси 60-70-х років. Тут тваринки, тут різні також фрукти, овочі, навіть гриби є. І нижній ряд – це більшість такі казкові герої, це Дід Мороз, Снігурочка, які також дуже масово вироблялися на нашій фабриці ялинкових прикрас. І особисто мені, навіть як молодій людині, дуже цікаво розглядати кожну з цих іграшок. І я розумію, скільки старань, скільки зусиль було прикладено до кожної. На виставку прийшли 15 відвідувачів, серед них Михайло Кузів. Чоловік родом із Теребовлі, каже, прожив у місті близько 35 років. Багато людей не пам'ятають, а я ще пам'ятаю, як позаходив на фабрику колись на екскурсії, як це виробляли, як це видували оці скляні іграшки. Такі, звичайно, збереглися, десь в коробках стоять на горищах. І Діди Морози, і оті сопельки такі. Мабуть, прийдеться таки принести сюди в музей, щоб мала більшість людей можливість подивитися на це. Також на виставці представили світлини з Теребовлянської фабрики ялинкових прикрас. Чоловік тримає таку скляну трубку, перед ним пальник, він нагрівав на пальнику ту скляну трубку і потім просто ротом видував, м'яке скло так роздувалося в кульку і лопаткою він просто формував. Це листівки та марки 90-х років. Їх музею передала українська діаспора з Канади. Поруч висять повстанські листівки. Якщо подивитися на звороті, на адресну сторону листівки, то тут от є написи такі «Різдво в Україні 52-го року» і ще один напис «Наліпляючи українську поштову марку, допомагаєш воюючій Україні». На новорічну виставку прийшов також 34-річний Олександр Воров'йов. Ці самі картиночки, ці гарні фотографії, вони нагадують, звичайно, ці літа молоді, дитинства, коли ми гралися під ялинкою. Мирослава Західна, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.